Так, коли відключають по всьому домі електрики, то не пищать стіни й труби. А коли даже в нашій квартирі як отрубаєш, а в під'їзді є світ, то з під'їзда пищить усе. Я йомусь зробив лампочку таку USB, повербанк ставив, бо вони відключають щотчик. Не можуть знайти відкіля воно електрика, бо пищить у ванні, труби і стіни, все непонятно. Тільки як вдома трубаєш, перестає. Хтось не, або хтось отматує щотчик, або заземлення на труби кинули, або хто його знає. Що, бойлера вроді нема, але вони казали не тільки ті, що над нами, а й сусідні. Бо там труби сходяться внизу. По віку. Якісь рози ростуть. Дощ поналивав.